Доброго дня, колеги. І сьогодні я хочу з вами поговорити, повернутися до теми Епштейн-Барр-вірусної інфекції з ураженням лор-органів, але під іншим кутом, з точки зору імунолога. Я хочу, щоб за рахунок цієї лекції ви зрозуміли логіку роботи імунолога з такими пацієнтами. І ця інформація, я думаю, може допомогти у ефективній взаємодії лор-лікарів з імунологами при веденні важких пацієнтів з Епштейн-Барр-вірусної інфекції. В принципі, в минулій лекції я показував цей узагальнюючий слайд. Ми знаємо, що Епштейн-Барр-вірус – це убіквітарний гамма-герпес-вірус з лімфотропними властивостями, які може вражати мигдалики лімфоглоткового кільця. Він має 4 програми розмноження, ми поговоримо про ці програми. Латентність, первинна інфекція, персистенція, реактивація. Він живе в Б-лімфоцитах, це біологічний резервуар вірусу в організмі, і проникає в Б-лімфоцити через молекули CD21. Це дуже важлива інформація, побачите в наступних слайдах чому. Він індукує і лімфопроліферацію в лор-органах, і автоімунні ускладнення, і онкологічні ускладнення, такі як назофарингеальна карцинома, а також може пов'язаний бути з синдромом хронічної втоми. І от наріжний камінь діагностики – це визначення форми інфекції. Коли ви бачите пацієнта з Епштейн-Барр-вірусною інфекцією, ви маєте зразу встановити, в якій з 4 форм він перебуває. Це важливо для лікування і розуміння прогнозу. Первинна інфекція має специфічну клінічну картину у вигляді інфекційного мононуклеозу. В аналізах є М-антитіла в крові, але немає G-антитіл на перші тижні, тому що це неімунний організм до віруса. І буде дисемінація із-за відсутності імунної пам'яті, тобто буде ПЛР сироватки крові плюс. Ця первинна інфекція потребує лікування, вона асоційована з рядом ускладнень. Після цього, якщо людина імунокомпетентна, то вірус переходить в латентну скриту інфекцію. Він знаходиться в епітеліоцитах ротоглотки, ротової порожнини, але не розмножується. Там є ДНК його в епітеліоцитах. Тому як підтвердити латентну інфекцію? Це буде ПЛР позитивна зі шкрібу букального епітелію. При цьому ПЛР слини і крові буде негативна. Якщо ви бачите ПЛР букальний епітелію і все, то це є латентна інфекція скрита в епітеліоцитах ротової порожнини. Лікувати не треба таку інфекцію, вона безсимптомна. Іноді вірус може частково розмножуватися зі збереженням балансу між його обмеженою репродукцією і морфофункціональними властивостями клітин, яких він паразитує. Це називає такий баланс, називається персистуюча інфекція. Вона зазвичай безсимптомна і також не потребує лікування. При цьому вірус буде не тільки виявлений за рахунок ПЛР букального епітелію, але й за рахунок ПЛР слини. Але ПЛР крові буде негативно такого пацієнта, бо мигдалики будуть виконувати свою функцію і не пропускати вірус до крові. Це також, значить, ПЛР слини – це персистуюча інфекція, вона так зазвичай безсимптомна, і пацієнт такого також не треба лікувати. А от реактивована інфекція – це інфекція, коли лімфоглоткове кільце пропустило вірус до крові через неспроможність імунної системи. І оця реактивована інфекція, вона вже небезпечна, і вона потребує лікування. Але ми маємо розуміти, що буває неповна реактивація і повна реактивація. Incomplete multiplication і complete multiplication. Значить, неповна реактивація – це позитивне ПЛР лейкоцитів крові, але негативне ПЛР сиротки крові. Ця неповна реактивація дуже важлива для лор-лікарів, тому що саме вона асоційована з цими гіперплазіями лімфоїдних структур кільця Пірогова-Вальдейра, з хронічним фарінготонзилітом, з регіонарними лімфопатіями, шийними, підчелюстними, щелепними. І вона також асоційована з синдромом хронічної втоми, міалгічним енцефаломієлітом, а також тими випадками, коли вірус розглядається як тригер автоімунітету, гіперчутливості до ліків і онкологічних ускладнень. Це той спектр, коли є неповна реактивація. Тому, якщо говорити про ПЛР крові, то для лор-лікаря важливий ПЛР саме лейкоцитів крові, бо зазвичай при ураженнях лор-органів є неповна реактивація. Повна реактивація – це коли позитивний ПЛР лейкоцитів крові і ПЛР сироватки крові, тобто є вільні віріони в сироватці крові. Це висцеральні ураження – міокардіт, інтерстиційний пневмоніт, гепатит, ураження кісткового мозку.
Навіть може бути дисемінована інфекція або генералізована з мультиорганним ураженням, яке буває в терміональній стадії кисніду, є безпосередньо причиною смерті пацієнта. Тому вдале використання цих тестів дозволяє відрізнити між собою первинну, латентну, персистуючу і реактивовану інфекцію. Ви маєте це використовувати на практиці. Тут показана схема міграції вірусу через лімфоглоткове структуру лімфоглоткового кільця в кров з повною неповною реактивацією, повернення назад через венули з високим ендотелієм. І показана роль імунітету клітинної і гуморальної ланки в контролі над вірусом. Подивіться, клітинна ланка імунітету контролює вірус інситу в тканині, тобто в тканині мигдалика, і обмежує біологічний резервуар. А гуморальна ланка імунітету, вона важлива більше для контролю над дисемінацією вірусу в біологічних рідинах, в слині, в лімфі, в крові. Тому ці дві ланки важливі обидві. Не можна сказати, що вірус контролює тільки клітинна ланка. Вони працюють разом, як єдина система, в деякій опозиції один до одного, але це єдина нерозривна система. І подивіться, як гуморальний імунітет бореться з вірусом, перешкоджаючи дисемінації в біологічних рідинах. Шляхом нейтралізації, аглютинації, прецепітації вірусних часток, шляхом кепінгу, шляхом активації комплементу за альтернативним, лектиновим і класичним або антитілозалежним шляхом. Оце цілий комплекс реакцій. А клітинний імунітет, він контролює вірус в тканині, він ередикує вірус із біологічних резервуарів. Тобто є спонтанна клітинна опосередкована цитотоксичність, це дія природних кілерів. Є антитілозалежна клітинна опосередкована цитотоксичність або АСКОЦ. Тут залучаються вже антитіла, і вони працюють з природними кілерами, макрофагами, моноцитами, інтерофілами, навіть езінофілами. Є специфічна імунна клітинна опосередкована цитотоксичність, як СІКОЦ, яка реалізується Т-кілерами, специфічними вже імунними клітинами, виробленими в процесі адаптивної імунної відповіді. Називається CD8, це цитотоксичні Т-лімфоцити. Подивіться, ось як працює комплемент. Лізі свіріонів, штенберг-вірусу в крові, припинення дисемінації вірусу в крові. Зліва додали до вірусних часток комплемент, антитіла. Бачите, вже з'явився такий ареол навколо клітин віріонів. Потім додали ще комплемент. Бачите, що ареол збільшився. А потім ми бачимо лізис вірусної частинки, осмотичний лізис називається ця реакція. Через патологічні пори, які сформував комплемент, вода надходить до віріону, віріон роздувається і лопається. І таким чином попереджається формування вірусемії, навіть якщо трохи віруса через мигдалик потрапляє в кров. А ось реакція спонтанної клітинної опосередкованої цитотоксичності. Ви бачите, що натуральний кілер знаходить інфіковану вірусом клітину, наприклад, Б-лімфоцит, в якому живе вірус, за рахунок дисбалансу сигналів через кілінг-активуючі і кілінг-інгибуючі рецептори, неспецифічно, шляхом шаблонного розпізнавання, кілер знаходить цю клітину і знищує його, її виділяючи перфорину гранзиму, запускаючи процес апоптозу, запрограмованої загибелі Б-лімфоцита. А це антитілозалежна клітина, посередкована цитотоксичність, АСКОЦ. Тут реакція та сама, але не безпосередньо кілер розпізнає інфіковану клітину, а є між ними біологічний адаптер, це антитіла. Антитіла розпізнає специфічно, більш тонко і більш ефективно інфіковану клітину, а кілер розпізнає вже всі фрагмент антитіла і знищує клітини. Таким чином антитіла поліпшують якість роботи природних кілерів. От вам і приклад, як клітинний імунітет може працювати без гуморального, що антитіла поліпшують розпізнавання інфікованих Б-лімфоцитів Штенберг-вірусом природними кілерами. А це специфічна імунна клітинна посередкована цитотоксичність, яка Т-кілерами здійснюється в ході імунної відповіді. Вона через 2-4 тижні після інфікування тільки розвивається, бо треба виробити специфічні Т-лімфоцити, і він подвійне розпізнавання відбувається. Антихід розпізнавальний рецептор, специфічний до вірусу, розпізнає молекулу HLA другого типу на інфікованій клітині, а в ній вмонтований імуногенний пептид вірусу, тобто специфічний амінокислотний мотив вірусу, до якого вироблений цей лімфоцит. І здійснюється той самий кілінг, як і природний кілер здійснює, за рахунок перфоринів і гранзинів. Тепер давайте подивимося, які причини реактивації вірусу. Звичайно, якщо ми зрозуміли,
що вірус опортуністичний, і ми знаємо, які імунні реакції реалізуються, то якщо ці імунні реакції пошкоджені через брак або дефект імунних чинників, то, власне, через це вірус і реактивується. Якщо мигдалик не має достатньо ресурсів імунних, то вірус може пройти через нього і сформувати вірусемію. Тобто імуносупресія – головна причина. Є первинні і вторинні імунодефіцити. Наразі більше відомо, більше 300 первинних імунодефіцитів, але тільки 30 з них, так звані первинні мінорні імунодефіцити, часто зустрічаються. Вони, як ви знаєте, уражили наразі більше 20% населення. І, відповідно, оці імунодефіцити дуже важливі в діагностиці при Епштейн-Барр інфекції. Також ряд вторинних імунодефіцитів, ми також про них поговоримо. От я показую свою монографію з малих імунодефіцитних хвороб. Хто хоче глибше зосередитися на цій проблемі, може цю монографію почитати і визначити клініку цих мінорних імунодефіцитів. Як би можна поділити, класифікувати імунодефіцити при Епштейн-Барр вірусній інфекції? По-перше, первинні генетичні. Це класичні або великі, їх більше 300, але поширеність їх сукупно менше 1% популяції. Вони дуже рідкісті, раритетні. А от мінорні або малих, всього 30, то в 10 разів менше. Але частота більше, ніж 20 разів вища популяції. А ще є селективні імунодефіцити. Це взагалі унікальний стан. Це коли імунодефіцит тільки до Епштейн-Барр вірусу, а до інших інфекцій резистентність організму чудова. Вторинні або набуті імунодефіцити, тут розрізняють канонічну і неканонічну імуносупресію. І дуже цікаво, що є такі імунодефіцити, які парадоксально ще підвищують резистентність до Епштейн-Барр вірусу, а не знижують. Я хотів би якраз почати з оцієї природної резистентності. Є така дуже важка хвороба, називається хвороба Брутона або щеплена гамоглобулінемія. Пов'язана з мутацією брутонівської тирозінкінази белімфоцитів. Вона зустрічається дуже рідко, один випадок на 250 тисяч населення. Але особливість цієї хвороби, що немає белімфоцитів і недорозвинені фолікули лімфоузлів селезінки. А белімфоцит і є резервуаром вірусу в організмі. Через те, що брак белімфоцитів, вірусу ніде перезуфтувати. І він такий організм не може уразити. Тобто пацієнт хворіє важкими пневмоніями, у нього високий ріст сепсису і загибелі в дитячому віці, але при цьому такий важкий пацієнт абсолютно стійкий до вірусу Епштейна-Барр, бо немає беклітин, який є резервуаром вірусу в організмі. Ще один приклад природної резистентності – це дефіцит молекули CD21 або рецептора комплементу другого типу. От перед вами стаття про цю хворобу. Ми ж говорили, що до белімфоцитів вірус потрапляє завдяки оцьому рецептору, молекули CD21. Якщо молекули немає, то пацієнт формує гіпогамоглобулінемію і хворіє на бактеріальні інфекції. Але при цьому він резистентний, природно резистентний до Епштейн-Барр вірусу, тому що немає рецептора для потрапляння вірусу до чутливих белімфоцитів. Бачите, які парадокси? Тепер щодо селективних імунодефіцитів. Да? Це імунодефіцити дуже цікаві, які, при яких знижена резистентність тільки до Епштейн-Барр віруса, а інші інфекції мають звичайний перебіг. І людина абсолютно здорова до моменту контакту з вірусом Епштейна-Барр. Вона захворює тільки тоді, коли проконтактує з вірусом. Якщо буде 5 років, вона захворює в 5 років. Якщо буде 25, вона захворює 25. От з цього буде абсолютно здорова. Але коли вона проконтактує з вірусом, то формується або фатальний інфекційний мононуклеоз з ускладненням, або важка хронічна активна інфекція, яку дуже-дуже важко вилікувати. Це два типи іщеплених лімфопроліферативних синдромів і цілий ряд дефекту молекул, які необхідні для розпізнавання Т-кілерами інфікованих Епштейн-Барр вірусом белімфоцитів або для активації цих Т-кілерів після такого розпізнавання. На малюнку подивіться жовтим кольором позначені ці молекули, які мутантні, гени яких мутантні при оцих селективних імунодефіцитах. Там ціла низка таких молекул. І вам наведена стаття от про один із випадків такого селективного імунодефіциту до Епштейн-Барр вірусу. І ще один випадок селективного дефіциту – це первинний дефіцит молекули CD70. Я хочу спеціально вам розказати про цей випадок, щоб ви розуміли динаміку розвитку інфекції при селективному дефіциту. Людина була здорова, поки не захворювала на Епштейн-Барр вірус. Спочатку виникла періодична лихоманка, тонзиліт, аденоїдіт, і вони зберігалися багато тижнів після інфекційного мононуклеозу. Потім посилилась лихоманка, це другий етап.
З'явився офтозний стоматит, посилився фарингіт і наросла така масивна цервікальна лімфоденопатія. На третьому етапі почалися часті респіраторні інфекції вторинні, кератити, ураження очей, і в імунограмі знижився рівень імуноглобулінів і підвищився рівень кількості CD20+ лімфоцитів, що вказувало вже на вірус-індуковану лімфопроліферацію. І дивіться, робили ПЛР лейкоцитів крові, не сироватки крові, де від 25 до 100 тисяч копій ДНК вірусу знайшли, і переважно в Б-лімфоцитах. Біопсія лімфоузла показала реактивну лімфодипатію з паракортикальним залученням, типову для Епштейн-Бар-віруса. Виявили мутацію гена молекули CD20 шляхом секвенування ген-екзому, тобто було таке широке генетичне обстеження. Ну і показали, що на поверхні стимульованих фітогемагглютинином та лімфоцитів і ЕБВ-трансформованих лімфоїдних клітин немає молекули CD70. Відповідно, спочатку дали ритуксимаб, це моноклональне антитіло до Б-лімфоцитів. Воно знищує Б-лімфоцити, скорочує резервуар вірусу в організмі, вірусу ніде розмножуватися. І цей препарат дав частковий ефект, але не повний, тому і зрештою пацієнту довелося проводити трансплантацію кісткового мозку, бо був дуже високий ризик розвитку лімфопроліферативної пухлини або розвитку сепсису. І такого пацієнта врятувало. От вам первинний дефіцит. Ця людина більше нічим би і не хворіла ніколи, бо тут резистентність знижена тільки до Епштейн-Бар-віруса. І ще одна форма селективного дефіциту – це дефіцит, ізольований дефіцит специфічних антитіл. Що це за ситуація? Це коли ви бачите, що ПЛР показує, що вірус є в організмі, а антитіл до нього немає. Значить, це ареактивність організму до цього вірусу. При цьому імунограма нормальна, нема ніякого іншого дефіциту, і антитіла до інших збудників виробляються нормально. Можна це помітити по тому, що, наприклад, у пацієнта є антитіла G до капсидного антигену Епштейн-Бар-вірусу, але парадоксально немає антитіл до нуклеарного антигену, який є у всіх практично, є ознакою імунної пам'яті. І цей імунодефіцит лікується замісною імуноглобулінотерапією в дозі 200-400 мг в місяць. Тепер ось мій систематичний огляд з проблеми первинного дефіциту специфічних антитіл у людей в широкому смислі, не тільки щодо Епштейн-Бар-вірусної інфекції, можна з ним ознайомитися. Тепер класичні імунодефіцити. Так, вони рідко зустрічаються, але дають важкі ускладнення. Описані при Епштейн-Бар-вірусі важкий комбінований дефіцит як причина реактивації, синдроми Скотта-Олдріча, Луї-Барча, Адяки-Хігаші, гіперігієм-синдроми, гіперігіє-синдроми. І дефіцит рецепторів першого типу до гамма-інтерферону, вибірковий дефіцит гамма-інтерферону. Це дуже маргінальні і дуже важкі хвороби з ранньою дитячою смертністю і дуже важкими проявами Епштейн-Бар-вірусної інфекції. Стаття вам, приклад, приведена, це синдром Луї-Бар або атаксія телеангектазії. Мінорний імунодефіцит, а це рутинна практика, це ті пацієнти, які щодня приходять на прийом, це часті хвороби з менш виразними клінічними симптомами, але також достатньо важливими, з періодами безсимптомного перебігу, можливо, з витривалістю в дитячому віці, але яких знижена резистентність до багатьох мікробів, в тому числі до Епштейн-Бар-вірусу. І перед вами класифікація мінорних імунодефіцитів людей, це близько 30 хвороб. І ми про один з них говорили недавно, про дефіцит мілопероксидази, хто був слухав минулий нашу зустріч. І ось один з варіантів такого мінорного дефіциту – це дефіцит НК-клітини. У цій статті показано, що особлива субпопуляція НК-клітин – CD56 Bright, да? Клітини, які виробляють велику кількість гамма-інтерферону, вони ключові в контролі Епштейн-Бар-вірусу в тканині мигдаликів. Якщо таких клітин мало, то, по-перше, він викликає лімфопроліферацію мигдаликою, ви бачите гіперплазію структур лімфоглоткового кільця, а по-друге, він як вода через сито проходить через мигдалик, бо нема контролю в тканині, да? Ми ж казали, клітинний імунітет контролює вірус в тканині, і формує вірусемію, і ще може дати системні ураження. Ось вам також систематичний огляд, що я підготував по дефіциту природних кілерів. Хто хоче звернутися в цю тему, бо цей розлад можна лікувати, може ознайомитися з цим оглядом і вивчити цю проблему глибше. І ще один приклад первинного мінорного дефіциту – це дефіцит мінозв'язочного лектину. Він часто зустрічається, 5-10%
людей популяції, цей мінорний імунодефіцит пов'язаний з частими реактиваціями Штенберг-вірусу. Коли перший раз інфікується людина, то у неї мало антитіл дуже формується до вірусу. І дуже відтермінований термін. Аномально пізно і аномально мало. Тому немає нормальної імунної пам'яті до вірусу. І вірус може часто реактивуватися. Ось вам також систематичний огляд з проблеми дефіциту імунозв'язуючого актину. Також можна його вивчити і глибше зануритися в проблему. Якщо говорити про вторинні імунодефіцити, да, ось тут стаття наведена про пухлину, викликане Штенберг-вірусом із гладких м'язів, да, у пацієнта з НІДом в ілетіології. Так от є канонічна і неканонічна імуносупресія. Що таке канонічна імуносупресія? Це вторинні імунодефіцити, які визнані всіми науковими школами, і немає дискусії на цьому. Це СНІД в ілетіології, це трансплантація органів і тканин, прийом імуносупресивних ліків у високих дозах, опромінення гамопробанням у високих дозах, четверта стадія злоякісних пухлин і апластична анемія. Але ще не канонічна імуносупресія, це дискутабельні вторинні імунодефіцити, коли немає лінійного зв'язку між чинником імуносупресії і розвитком імунодефіциту, але в деяких випадках цей імунодефіцит таки розвивається. Це стреси, важкі травми, важкі хірургічні операції, хронічна ліркова недостатність, деякі некронопатії, наприклад, цукровий діабет декомпенсований, синдром Кушвінга і так далі, і це розпечінки. Тут наведений приклад саме ВІЛ-інфекції. Я хотів би вас так зауважити, що ви дуже, дуже прискіпливо ставилися до поняття вторинного імунодефіциту. Бо доказова медицина не визнає от такого вольготного відношення до вторинного імунодефіциту. Це дуже важкі хвороби, бачите, які викликає вторинну імуносупресію. Якщо таких чинників немає, треба розглядати пацієнта як або імунокомпетентного, як пацієнта з первинним імунодефіцитом. Якщо протяг подув на пацієнта, який він пройшов, це не причина вторинного імунодефіциту, а бо у нас набагато міцніша імунна система, ніж нам може здатися на перший погляд. І от дивіться, для чого ми це все робили, для чого ми говорили про непотребу в імунодіагностиці. Тому що можна до противірусних ліків додавати імунотропні препарати. І ми маємо доказову медицину, накоплені дослідження для лікування цих первинних мінорних імунодефіцитів. Клітинні дефіцити лікуються цитокінна терапії пептидними препаратами, а в важких випадках проводиться трансплантація кісткового мозку. Гуморальні дефіцити лікуються замісною імуноглобулінотерапією. Фагоцитарні, як ми говорили в минулий раз, при дефіциті імунопритази лікуються гамаінтерфероном. Дефіцити білків компліменту лікуються свіжозамороженою або кріоконсервованою плазмою крові, а також зараз розробляється препарат рекомбінантного імунозв'язуючого лектину. Нейтропенії лікуються гранулоцитарним або гранулоцитарним макрофагальним колоністимулюючим чинниками. Тобто у нас є багато перевірених імунотропних препаратів, які можна адресно призначати як додаток до противірусних препаратів для контролю вірусу в важких випадках. Тому діагностика імунодефіциту не тільки важлива для пояснення ситуації, чому вірус агресивний, але для того, щоб вдосконалити лікування. Також я хотів би зосередитися на такій проблемі, як опис реактивації ББ в імунокомпетентних осіб. От вам перед вами стаття, де описана первинна лімфома ЦНС Епштейнберг-вірусної етіології у людини 40-річної, яка нібито імунокомпетентна. Але більш глибоке занурення в проблему, от ми готували систематичний огляд у 2010 році з приводу реактивованих герпес-вірусних інфекцій в нібито імунокомпетентних осіб. І ми побачили, що немає належно і ґрунтовних статей з цієї проблеми. Зазвичай майже у всіх статтях неповне імунологічне обстеження пацієнтів, яке не дозволяє сказати напевно, що пацієнт був імунокомпетентним. Наприклад, у нього міг бути дефіцит імунозв'язуючого лектину, а коли піднімаєш статтю, то бачиш, що просто-напросто імунозв'язуючий лектин навіть не був виміряний у пацієнта, а вже автор зазначає, що пацієнт був імунокомпетентним. Таких статей дуже мало, порівняно з статтями, де вказується, що пацієнт був імунокомпрометований, і, мабуть, оцей висновок цього огляду, мабуть, що ці пацієнти недостатньо обстежені, і правильно говорити, що він не був імунокомпетентний, а що він був
без очевидних причин імуносупресії. Тобто просто, що автор не зміг їх знайти. Це було чесніше сказати, бо, повторюсь, коли ми підняли всі з 60-х років статті, ми в жодної не побачили повноцінного обстеження. Я хотів би зробити кілька важливих висновків. Перший висновок, що ЕБВ – це опортуністичний агент, який реактивується переважно в імуноскомпрометованому організмі. Друге, що в захисті від вірусу беруть участь всі компоненти імунної системи, а не тільки клітинний імунітет, як часто розповсюджують такі механістичні, а навіть склали вульгарні уявлення, що от антитіла не до чого, комплемент не до чого, а тільки клітинний імунітет. Імунна система єдина, не можна її шматувати. Заберіть одне коліщатко з годинника, да, одне маленький годинник стане. Да. Так само працює імунна система, каскади. Заберіть каскад один білок, і ця система буде буксувати. Тому потенційна реактивація віруса можлива при будь-якому імунодефіциті, розумієте? І при гуморальному, і при фагоцитарному, і навіть і частіше за все, звичайно, при клітинному імунодефіциті. Реактивація можлива як при первинних імунодефіцитах, а ми знаємо, що їх є три види – класичні, мінорні і селективні, так і при вторинних імунодефіцитах, включаючи канонічну і неканонічну імуносупресію. Але є імунодефіцити, що парадоксально асоційовані з природною резистентністю до ЕБВ – це щеплена гомоглобулінемія, наприклад, або дефіцит молекули CD21. І дуже важливо визначати ці імунодефіцити для того, щоб призначити імунотерапію для компенсації причинового імунодефіциту. І це забезпечить не тільки тимчасове пригнічення вірусу противірусним препаратом, а довгостроковий ефект, профілактику реактивації вірусу в подальшому, бо ви відновите природний імунний нагляд. І тому потрібен мультидисциплінарний підхід до важких пацієнтів, оскільки важливо не тільки назначити противірусний препарат, а усунути причинову імуносупресію. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що інформація була корисною, і я з задоволенням відповів на всі питання, які виникнуть. Дякую. Дякуємо вам, Дмитро Валерійович, за таку чудову лекцію. Вона для нас, можливо, клініцистів трошки складна для сприйняття, але абсолютно необхідна. Більше 20 років назад, когда появился некоторый поток пациентов, вот оперированных, мы наблюдаем их, я стал наблюдать, что у определенных детей очень часто возникали рецидивы после удаления аденоидов, после частичного удаления миндалин. Но тогда никто не говорил о том, что существует ТОРЧ-инфекция, Эпштейн-Бар вирусная инфекция. И потом, когда начали поднимать этот вопрос, то я узнал, что до 10 лет практически все 100% популяции встречаются с Эпштейн-Бар вирусной инфекцией. И мы начали детей исследовать на Эпштейн-Бар вирус и начали у себя внедрять определенные алгоритмы. Назначать, в частности, ацикловир, назначать исследования полимерно-цепочной реакции перед оперативным лечением. И, конечно, я же хочу спросить у специалиста, правильно ли мы это делаем? Нужно ли это делать? Необходимо ли это делать? То есть внедрять, первое, правильно ли исследовать детей на ТОРЧ-инфекцию перед вмешательством на лимфоглотки? Второе, действительно ли эти вирусы вызывают гипертрофию лимфоглоидного кольца? И треть лимфоглоточного кольца. И третье, назначение ацикловира правомерно или нет в предоперационном периоде подготовки детей? Спасибо за вопросы. Да, герпес-вирус, так называемый лимфотропный, это цитомегаловирус, Эпштейн-Бар-вирус, 6-7 тип герпеса, они вызывают лимфопролиферацию, но из них наиболее активный это Эпштейн-Бар-вирус для лор-врачей. Почему? Потому что те другие живут в Т-лимфоцитах, а как вы знаете, у миндалинных Т-лимфоциты не превалирующий клон. В основном миндалин стоит из фолликулы, и там Б-лимфоциты. Поэтому, например, 6-7 тип, они увеличивают миндалины, но не так сильно. А вот именно Эпштейн-Бар-вирус, за счет того, что он в Б-лимфоците живет, он может даже такую гиперплазию вызвать, что она может обструкцию даже вызывать. Ну, до такого уровня может доходить. Поэтому из этих четырех вирусов, именно Эпштейн-Бар-вирус, он самые такие массивные аденоидиты дает, самые массивные поражение нёбных миндалин, поэтому лор-врачи именно на него всегда. Потому что 6-7 даст более мягкое поражение, возможно, там и операции не надо будет, ребенок эту инфекцию перерастет. Насчет диагностики, конечно, она важна. Но если вы видели
по ПЦР, то ни букальный эпителий со скоб, ни слюна, она не позволяет отделить между собой латентную и персистирующую реактивированную инфекцию. Важно делать ПЦР лейкоцитов крови, то есть чтобы доказать, что миндалина испускает вирус в кровь, что она не выполняет свою функцию. Да? Она как сито для вируса, значит, там есть дефект в миндалине. А вот еще мы с Василием Ивановичем обсудили до встречи, что еще может другой метод быть метод парных сывороток, про который мы забываем. Если, например, недоступно ПЦР лейкоцитов крови, сделайте к капсидному антигену и к нуклеарному антигену антитела, и через месяц повторите или через два. Если они в 2-4 раза выросли, да, есть рост антител, значит, это тоже релевантный метод, который приравнивается к ПЦР лейкоцитов крови. Единственное, что он будет работать только первые несколько месяцев или лет от инфекции, а потом уже потолок будет достигнут возможности синтеза антител, и просто уже не сможет организм каждый месяц удваивать. Поэтому если ребенок или взрослый уже много лет болеет, да, то, наверное, уже метод парных сывороток не сработает. А ПЦС работает всегда. Ну, я думаю, що тут якраз мова йде про тих пацієнтів, які не хворіють там десятиліттями. Ми розуміємо, що це контрольована інфекція. Якщо ти гострий пацієнт, який недавно захворів, метод парних сивороток буде працювати. Так само, як ПЛР. Тобто, анамнестично у нас є якийсь певний епізод, після якого почалися у дитини проблеми, так? Так, так. І от оцей епізод може вимірюватись там 2-3 роки, і ось оцей метод ми можемо динамічного, я чуть-чуть розшифрую для лікарів, динамічного аналізу імуноглобулінів G до віруса Епштейна-Барр. Так, зростання титру. Це вже тобто, для лікаря буде сигнал, що це є активна інфекція, реостит постійно зростає. Ну і якщо ми говоримо про передопераційну якусь підготовку, тому що такі діти часто підлягають. Так, Епштейн-Барр вірус, згідно досліджень, може реагувати на ацикловір, але не всі штами. Краще призначати валацикловір, хоча б такий препарат, але дорослому має бути доза 3 грами на добу. Це 2 таблетки 3 рази на день. Ну, не менше місяця, але може бути і декілька місяців, якщо ПЛР лейкоцитів крові знову і знову вперто нам показує, що вірус не усунений. Якщо, наприклад, дітям, звичайно, буде менше, ніж 6 таблеток, пропорційно вазі. Дорослому це 6 таблеток. Якщо, наприклад, препарат не працює, я не рекомендую більше місяця його давати. Замініть на валіновий ефір ганцикловіру або на артесонат, про який ми говорили в першій лекції. Це буде економічно вигідніше, і пацієнт швидше виріже. Ну і от дивіться, є препарати прямої противірусної дії, зокрема валацикловір, так? Ну у нас же є ряд препаратів, які впливають, скажімо, на фагоцитарну ланку. І судячи із вашої лекції, от вплив на фагоцитарну ланку неспецифічного імунітету, воно також сприяє от контролю, скажімо так. Тобто ми можемо використовувати для передопераційної підготовки. Так, да, найкращий варіант, як виходить з лекції, це подвійна терапія. Бо це ж незвичайна інфекція, це не коронавірус, що ми всі можемо захворіти. Ця інфекція є у всіх, але активується тільки у деяких, да, які мають неспроможність імуносистеми, первинну або вторинну. Навіть невеликі дефекти імунітету можуть сприяти цьому вірусу. Не обов'язково це буде СНІД такий термінальний. Це може бути дефіцит секреторного імуноглобуліну класу А, отут, у слині, і це дозволить вірусу викликати гіперплазію мигдаликів. Тобто потрібен противірусний препарат прямий і імунотерапія. Але проблема імунотерапії в чому? Що треба знати, яка принаймні ланка імунітету уражена. Якщо фагоцитоз погано працює, звичайно, що препарати, які активують фагоцитоз, тут будуть до речі. Да? А як, наприклад, ви дали препарат для фагоцитозу, а у нього натуральний кілер не працює, відповідно, будуть осічки. Тому емпірічне призначення можливе імунних препаратів на початкових етапах. Але якщо лікар бачить, що немає результату, краще зробити імунологічне обстеження і тоді вже адресно дати більш серйозну терапію саме на ту ланку, яка уражена. Дмитро Валерійович, от ми розуміємо, що ПЛР крові, ПЛР лейкоцитів на вірус Епштейна-Марра, це свідчить про те, що вірус прорвав мигдалик. Ну, я так Так, трошки, так, знаєте, абсолютно точно. І він вже дисемінував. Фактично, ми маємо справу вже тоді десь в певній мірі з такою дисемінованою. Це недостатність мигдалика, можна сказати, функціональна недостатність. Але
Є ж ситуації, коли не прориває, коли ми не маємо ПЛР крові, немає ПЛР лімфоцитів, лейкоцитів, але він живе в мигдалику. І от чи доцільно, ну, от взагалі стоїть питання лікування мигдалика, коли ми бачимо от гіпертрофію, да? Ми бачимо рецидивуючі тонзиліти, ми бачимо рецидивуючі назофарингіти. Ці віруси завжди будуть в лейкоцитах крові, якщо буде ураження мигдалика. Просто це може бути не Епштейн-Барр-вірус, да? Це може бути шостий тип герпесу. Епштейн-вірус – це четвертий тип герпесу. Можна його називати не по прізвищам, авторам, просто четвертий тип герпесу. Це може бути п'ятий тип герпесу, може бути шостий, сьомий. Я рекомендую робити так мультиплексний підхід. Да? Ми ж не знаємо конкретно, який вірус. Зразу на чотири віруси перевіряти. Да? ЕБВ, ЦМВ, шостий, сьомий тип. І майже завжди цей тест дуже чутливий, він дає дуже багато позитивних результатів ПЛР-лейкоцит крові. Ви можете цим не перейматися. Якщо мигдалик буде уражений, ну за рідкісним виключенням, і там буде вірус, і він буде етіологічний чинник, ви обов'язково бачите ПЛР-лейкоцит крові, обов'язково. То ви можете так говорити через те, що дуже багато осічок по сироватці крові відбувається. Це правда, але сироватка крові – це вже дисемінована інфекція, це вже міокардіт, це вже гепатит. Звичайно, що лор-лікар з такими пацієнтами переважно немає. Це дуже важкі пацієнти. Вони вже будуть знаходитися у профільного спеціаліста, у кардіолога, да, при міокардіті, у гепатолога при гепатиті. Ну, тобто ми маємо фактично справу з тонзилогенними… Індальовано ураження дихальних шляхів верхніх, то це буде неповна реактивація, бо повна дасть більш важку картину, і звичайно, що це буде не пацієнт суто отоларингологічний. І скажіть, будь ласка, от ПЛР лейкоцитів, це, скажімо, високоспеціалізований метод, чи він, дивиться дуже багато лікарів? У нас декілька лабораторій в Україні такі тест робить, я вже говорив, що впроваджено в Інституті нейрохірургії, відділення нейробіохімії, такий тест. Хто хоче в Україні робити, будь ласка, відділення нейробіохімії, інститут нейрохірургії. Тест дешевий, він 200 гривень коштує. Хто хоче більш досконалий тест, можна послати в Німеччину через лабораторію Рьотгера. Вони також це роблять тест, просто там буде дорожче, але ви отримаєте європейської якості тест. Тобто це все доступне. Лабораторії працюють навіть з поштою, з кур'єрами. Тобто не обов'язково бути в Києві, щоб обстежитися. Можна, пацієнт може вислати свою кров і отримати через 3 дні результат. Це не складно зараз в сучасних технологіях. Будь ласка, Юрій. Скажите, пожалуйста, вот в детском возрасте встречаются ситуации, когда бессимптомно проходит персистенция 6-го герпеса. Так. Мы знаем, что это онкогенная ситуация. И вот как нам, детским отоларингологам, какие рекомендации давать в такой ситуации? Как лечить, куда направлять? Потому что ситуация, ну, в общем-то, требует внимания, на мой взгляд. Да, спасибо за вопрос. Считается, что персистенция, вот когда есть вирус в слюне, исключительно, когда он не переходит в кровь, она является бессимптомным носительством. Да, есть отдельные, очень редкие сообщения, что в таком состоянии он вызывал назофарингеальную карциному, да. Например, тут Эпштейн-Барр-вирус, например. То есть по Эпштейн-Барр-вирусу специальный тест. Если есть подозрение про фактор риска карциномы назофарингеальной, то делается антитела, не G, а IgA, к вирусному капсидному антигену ЭБВ. Вот этот вот тест предложен. И можете проверить, если таких антител много, то очень высокий риск, что этот персистирующий вирус может вызвать рак носоглотки, назофарингеальную карциному. А если этих IgA мало, они обычно не вырабатываются при персистенции, только G-антитела вырабатываются, то это показывает низкий риск. Но опять же, для карцинома нужна диета специфическая, да, это китайская кухня с солями, с нитрозаминами, и нужна генетическая предрасположенность. Мы все в этом знаем. То есть там мультифакторная болезнь, там не один Эпштейн-Барр-вирус, там диета нужна, генетическая предрасположенность. Есть же целые регионы в Китае, где чаще назофарингеальная карцинома из-за генетики и из-за диеты, соответственно. Спасибо. Таке запитання. Якщо людина носіє вірус Епштейн-Барра або цитомегаловіруса, а носійство досягає великих відсотків серед населення, що впливає на якість імунітету? Чи впливає це на ступінь важкості перебігу захворювання на COVID-19? Персистенція вірусу або латентична безпечна для здоров'я. Тому така людина має не переживати. Ми до 90% інфіковані вірусом і маємо займатися своїми справами. Це проблема імунокомпрометованих пацієнтів.
На рахунок коронавірусу немає точних даних у доказовій медицині про зв'язок. Є неперевірені дані, які, можливо, вам уже відомі, що у пацієнтів, яких реактивована герпесвірусна інфекція, вони краще переносять коронавірус, бо є конкуренція між цими вірусами. Ці віруси потрапляють в мозок через нюховий нерв. А коронавірус, як ми знаємо, також потрапляє в мозок через нюховий нерв і потрапляє в лімбічну систему з кровних часток. Якщо сьомий тип герпеса або шостий вже там захопив територію, то коронавірусу важче потрапити. То таким чином трошки зменшується кількість цих неврологічних ускладнень. Це попередні дані, я бачив такі роботи, але я не бачу, щоб це було взагально визнано поки що. Це просто така тенденція, інтенція, що герпес-віруси зменшують важкість коронавірусної інфекції. Але це не точно. Я читав аналогічно і про аденовірус так само, так що тут можливо якась конкуренція видова у них.